А тепер про основні зміни у пенсійному забезпеченні у 2020 році. Сьогодні у студії відкритого про це розкаже заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Вітаємо вас, Наталія. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, при нарахуванні пенсії в Україні враховується страховий стаж. А як змінились вимоги до нього у 2020 році для пенсій за віком? Ну, я, мабуть, почну з того, що нагадаю всім, що таке страховий стаж. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і за неї сплачувалися відповідні внески у сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Зміни щодо вимог щодо страхового стажу, наявності відповідного страхового стажу, у нас почали відбуватися з 18-го року. До 18-го року було достатньо 15 років мінімального страхового стажу. Починаючи з 2018 року, кожного року постійно, поступово збільшується така кількість стажу. Якщо в 2018 році це було 25 років, не менше 25 років, в 2019 році це було не менше 26 років, в 2020 році не менше 27 років. І так поступово до 2028 року буде проходити збільшення цього необхідного мінімального страхового стажу. І вже в 2028 році необхідно буде мати не менше 35 років для призначення трудової пенсії. А які вимоги для призначення пенсії за віком для чоловіків та жінок? Що стосується умов призначення пенсії за віком чоловікам і жінкам? Це необхідно мати відповідний пенсійний вік і наявність необхідного страхового стажу. Якщо ми говоримо про мінімальний страховий стаж в цьому році, необхідно мати не менше 27 років, але для призначення пенсії в повному обсязі нормативний стаж страховий для чоловіків складає не менше 35 років, а жінкам не менше 30 років. Якщо говорити про пенсійний вік, то поступово також проводиться підвищення, проходить підвищення пенсійного віку для жінок. І ті жінки, які народилися з 1 квітня 61-го року і далі, вже будуть мати право на призначення пенсії в 60 років. Зараз пенсія призначається жінкам у віці 59 років. З 1 квітня це вже буде 59 років і 6 місяців. А пенсійний вік чоловіків також 60 років. І скоро пенсійний вік зрівняється у чоловіків і у жінок. А чи будуть ще перераховувати пенсії до кінця 2020 року? Те, про що ми можемо сьогодні говорити, і дійсно ті перерахунки, які відбудуться, з 1 квітня відбудеться перерахунок, автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам. Це стосується тих пенсіонерів, які відпрацювали не менше 24 місяців після попереднього перерахунку або призначення пенсії. І право на такий перерахунок мають уже на 1 березня, але не звернулися до органів пенсійного фонду із особистою заявою. Тому без додаткового звернення, без заяви цих пенсіонерів буде автоматично проведено перерахунок. Або з урахуванням тільки страхового стажу, або з урахуванням і страхового стажу, і заробітної плати, якщо це їм буде вигідно. Також, крім того, те, що передбачається на сьогоднішній день законом про державний бюджет України на 2020 рік, передбачається збільшення розміру прожиткового мінімуму з 1 липня і з 1 грудня. З 1 липня, якщо сьогодні розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, складає 1638 гривень, то з 1 липня він буде складати 1712 і з 1 грудня 1769 гривень. Тому органи пенсійного фонду автоматично також проведуть відповідний перерахунок пенсійних виплат, а це стосуватиметься в першу чергу
збільшення розміру мінімальної пенсії за віком, оскільки вона встановлюється на рівні прожиткового мінімуму. Також передбачається, що збільшаться і відповідні доплати до пенсії, підвищення. Це, наприклад, такі підвищення, як інвалідам війни, учасникам бойових дій, учасникам війни, пенсії за особливі заслуги. Також від розміру прожиткового мінімуму залежать і мінімальні пенсійні виплати для інвалідів війни, для також учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. Тому при зміні прожиткового мінімуму будуть і змінюватись ці виплати. Тому це в автоматичному режимі буде проведено органами пенсійного фонду. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у нас у студії була заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Наталія Корнійчук.